Вітам сердечно на моєму відеоканалі. Я Людмила Циганкова, єстем з Києва, але длуга, барза длуга мешком в Польсі. Тераз зачала провадить канал відео на Ютубі. Спочатку робила фільмики по-російську, а остатнє роблю відео в польській мові, о чим я мовлю у своїх фільмах. Ну, především себе, о своєму життєвому досвідченні, о житті огульному, о різних його аспектах, і також о езотеріки. А що то є езотерика? Езотерика з грецького значить наука о внешнім, таємничим, містичним світі, о внешнім світі чоловіка і взаємодіяння чоловіка і всесвята, мові, як нав'язувати контакт, як розуміти той субтильний світ, щоб він нам допомагав і творив комфортові варунки в нашому житті на землі. Також оповідам о творчості, що то є процес творення, як вийти в стан творення, щоб творити файні, незвикли речі. При оказії показую свої праці, малюю образи олійними фарбами, звикла на плутні. Стараюся в фільміках мовити о цікавих, о корисних аспектах, які потрібні моїм відзам. Також, мої дорогі, запрошую, буду робити фільми часто, стало, і щоб вони були ще цікавші і корисніші. Всього доброго. До відзення.